Начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, добрий ранок. Вітаю вас, пані. Розкажіть, як ніч минула у вашій зоні відповідальності, чи є постраждалі? Так, на жаль, є постраждалі. Завчора ворог, за добу, точніше, ворог завдав 279 ударів по території Запорізької області. Здебільшого, то були 8 прифронтових населених пунктів, які ворог вже більш ніж півтора року нищить і повністю рівняє з землею все, що там є, а 99% всього того, що там є, це безпосередньо житлова інфраструктура. Так і вчора ворог поранив одну жінку, яка просто поралася в себе на городі і тож не несла жодної небезпеки в частині військової. Вона була поранена, доставлена до пункту стабілізації, надана перша медична допомога, але в такому критичному стані знаходяться як прифронтові населені пункти, так і безпосередньо саме Запоріжжя. Тому що вчора вночі також ворог ракетними обстрілами знищував один з наших енергетичних об'єктів, який знаходиться в безпосередній близькості до міста Запоріжжя. Дякуючи нашим військовим, дві ракети з чотирьох було знищено, але, на жаль, дві пошкодили інфраструктурний об'єкт, який ще палав протягом декількох годин. Задача ворога – зробити таким чином, щоб всі ми були в темряві, всі ми були без тепла, без електрики, без водопостачання. І цю мету саме він переслідує, обстрілює всі міста України, і в тому числі прифронтове Запоріжжя. Відповідно, яка у вас зараз ситуація з електропостачанням? Чи йдеться про графіки відключення? Наразі не йдеться. Наразі електрика для всіх мешканців міста Запоріжжя та здебільшого Запорізького району, вона є доступна. Звичайно, ми не можемо говорити про доступність електрики для мешканців прифронтових територій, прифронтових громад, тому що в 50 населених пунктах Запорізької області вже більш ніж 2 роки не існує електрики. Ворог повністю зруйнував всю електричну інфраструктуру, і тому сьогодні зовсім не йдеться про якісь там блага цивілізації, починаючи від електрики, від водопостачання. Що стосується графіків, то вони частково застосовуються на території Запорізької області. Здебільшого вони застосовуються суто для промисловості та для виробництв. Тож сьогодні для населення немає і найближчим часом не було безпосередньо обмежень в частині постачання електроенергії. Але всі ми звертаємо увагу на ті запити, заклики від наших Укренерго в частині обмеження електропостачання. І, звичайно, в Запоріжжі вони також агітуються і застосовуються. Які ви маєте рекомендації для жителів Запорізької області, підконтрольної Україні і частині, щодо електроспоживання зараз? Буквально вчора ми провели енергетичний штаб, в який входять абсолютно всі служби. Сьогодні ми дуже уважно дивимося за тим, на жаль, вимушеним досвідом Харківщини, коли знов Харків живе на генераторах, знов без електропостачання. І тож ми маємо бути готові, що ворог продовжить нищити нашу електричну інфраструктуру. Що означає бути готові? Це не означає, що це станеться завтра і що це взагалі станеться. Але ми маємо розуміти, як буде функціонувати наша критична інфраструктура на випадок блекаута. Як буде функціонувати зв'язок, водопостачання, як будуть надавати медичні послуги, яким чином зможуть здати наші випускники НМТ, яким чином будуть працювати адміністративні будівлі і як буде ходити електротранспорт і залізнодорожний транспорт. Тож всім цим аспектам ми сьогодні приділяємо увагу, а отже кожен мешканець також має подумати про свою оселю, про свою домівку, яким чином на випадок блекаута в нього буде декількаденний запас води, що буде з електрикою, як буде забезпечуватись. Звичайно, ми маємо розуміти, що влада не зможе кожну квартиру забезпечити електрикою на випадок блекауту. Ми зможемо забезпечити пунктами незламності, яких сьогодні організовано на території Запорізької області більш ніж 300. Але ж, що стосується приватних будинків, приватних осель, всі сьогодні чітко мають розуміти про те, що така небезпека і загроза є. Ворог саме цього і досягає, щоб нас змусити до паніки, змусити до нестандартних дій, але ми маємо бути готові до цього. Влада зі свого боку, громада зі свого боку. Чи готова влада зі свого боку? Чи достатньо альтернативних джерел живлення для критичної інфраструктури зараз?
На сьогоднішній день в більшості ми точно зможемо забезпечити існування Запорізької області на випадок блекаута. Є сьогодні ті речі, які потребують великої генерації і великого живлення для того, щоб забезпечити наших мешканців всіми благами цивілізації. Але ж сьогодні ми вже маємо шляхи вирішення цих питань, тож опрацьовуємо. Наша мета – добре підготуватися. До Запоріжжя приїздив посол Німеччини. Розкажіть про мету цього візиту і його результати. Ну, перш за все, ми маємо бути вдячними за ту допомогу, яку нам надають наші європейські партнери, в тому числі Німеччина. Це як на території України в частині військової допомоги, в частині гуманітарної допомоги, в частині бюджетної допомоги, так і нашим мешканцям безпосередньо Запорізької області, які сотні тисяч сьогодні знаходяться на території Німеччини і чекають, коли вони зможуть повернутися додому. Предметом, порядком денним вчорашнього візиту було як відвідання тих житлових саме будинків, які постраждали від ворожих ракетних обстрілів. Навіть і такі трагічні історії, коли в невеликому будинку, але під час ракетних обстрілів двох ракет С-300 загинуло 13 людей, з яких одна дитина. Тож наша мета була показати, які трагедії переживає місто Запоріжжя та Запорізька область. Але ж також є вкрай важливим, що ми намітили наш план дій. План дій, який заключається в тому, що в Запорізькій області має з'явитися регіон побратим, регіон, який буде допомагати нам в Німеччині, який буде не просто разово підтримує нас в тих чи інших речах, а буде на системній основі допомагати нас ділитися досвідом і допомагати боротися з тими кризовими ситуаціями, які в нас є. Також на порядку денному є допомога в частині відновлення освітнього офлайн навчання в наших школах Запорізького регіону. До 1 вересня ми маємо провести величезну роботу. І також, звичайно, ми маємо допомогти переселенцям здобути тимчасовий прихисток, комфортний тимчасовий прихисток для того, щоб вони продовжили своє життя на території Запорізького регіону, а не шукали для себе або можливість повернення на окуповану територію, або переїзд в інший регіон. Зрозуміло. Дякую вам, пане Іване, що приєдналися. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.